У міській раді Дніпра пояснили, чому зросли тарифи на утримання багатоквартирних будинків. Торік відбувся конкурс керівників багатоповерхівок. Для тих будинків, що протягом 2 років не створили ОСББ чи не обрали управителя самостійно, керівника призначило місто. Разом із тим, влада переглянула тариф. Тепер він становить від 6 до 7 гривень. Сюди входять поточний ремонт під'їздів, технічне обслуговування ліфтів, прибирання прибудинкової території та послуги міської аварійної служби. А от прибирання сходових клітин і вивезення сміття тарифом не передбачені. Такий комплект із 4 послуг найширший в Україні, а сума до сплати, кажуть, при цьому середня. Для порівняння, мешканці Запоріжжя сплачують у 4 рази більше тільки за 2 послуги. За утримання споруд і прилеглих територій тепер відповідальні керувальні компанії, що перемогли у конкурсі. У Дніпрі таких 3. Тож, якщо маєте проблеми з ліфтом чи двірником, звертайтеся до управителя. А вже у разі відмови телефонуйте до міського департаменту житлового господарства. Не устраивають тарифи, які пропонують компанії міського совету, пожалуйста, любой дом может себе самостоятельно выбрать любого управителя, любую управляющую компанию. Жители могут создать себе ОСМД. То есть управляющая компания горсовета – это не гестапо, туда насильно никого не затягивают. Но сразу об этом говорим. Все ремонты в доме, текущие, капитальные, техническое обслуживание лифтов, управитель обязан будет это сделать за те деньги, которые ему будут оплачивать жители. На каких условиях? Это уже договорные отношения жителей с компанией-управителем.